Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про Дніпропетровську філармонію імені Леоніда Когана. В нашій студії голова громадської організації «Товариство друзів філармонії Дніпра» Томас Брунер та громадський діяч, вчений політик Павло Хазан. Павло Хазан – політик, громадський діяч, вчений. Автор наукових робіт в галузі екології, енергетики, економіки та статистики, поетичної збірки «Сі мол», «До мінор» та музичного альбому «Source». Учасник бойових дій, кавалер ордену за заслуги 3-го ступеню. Улюблена страва – риба, хобі – гра на класичній гітарі. Томас Брунер – підприємець, ініціатор і голова громадської організації «Товариство друзів філармонії Дніпра». Австрієць, з 2004 року мешкає в Україні. Має 2 вищі освіти. Закінчив Києво-Могилянську бізнес-школу. Одружений, виховує 2 дітей. Улюблена страва – віденський шніцель. Хобі – подорожі з родиною у горах. Вітаю вас в нашій студії. Тож, Томасе, ви вже давно мешкаєте в Україні. І з 2014 року, як почали жити у Дніпрі, почали дивитись на занедбаний стан нашої філармонії, замислилися над цим, зібрали небайдужих громадян міста і створили товариство друзів філармонії Дніпра. Задля того, щоб допомагати філармонії, і я так розумію, задля того, щоб все ж таки Дніпро стало культурним містом. Да, суть на самом деле в том, что в Европе это обычное явление, что после культурных мест, как оперы, как филармонии, есть гражданские организации, которые поддерживают филармонии, культуру, классические музыки, там, музеи и так далее, потому что именно культура потребует больше лоббизма, больше внимания, потому что это обычно первая статья, на которой сокращают бюджеты. А на самом деле играет очень важную роль. Таким образом, мы там, в 2018 году с друзьями, которым я рассказал эту идею, после того, как там, мы посещали филармонии, видели, что там классный оркестр, впечатляющий там, дирижер Наталья Пономарчук, я с ней контактировался и начинал просто все с вопросом, как можно помочь, чего не хватает. После этого мы это все как-то обработали, систематизировали, и я друзьям сказал, ну давайте, нужно как-то создавать гражданскую организацию, чтобы системно поддерживать и лоббировать классические музыки в этом городе, потому что нам это нравится. Мы хотели бы видеть другая атмосфера в самом стане, как она была тогда, и базовые потребности там зрителей, то есть чтобы там был какой-то бар, где вода можно было купить, чтобы там звучала атмосфера, потому что в нашем видении классическая музыка, она отлична для того, чтобы объединить людей, потому что когда люди слушают классическую музыку, они в концертном зале никогда не один, но при этом все время могут быть сам собой. И на эту радость, когда сам с собой встречаешься, потом выходишь, открываешься другим людям, и начинается такая очень свободная и доброжелательная коммуникация. Ви знаєте, за вашою роботою, так би мовити, за вашою допомогою філармонії, взагалі всі дніпряни спостерігають. І ще кілька років філармонія сприймалася як щось старомодне, сумне, далеке, неактуальне, а зараз все вона краще і краще стає. І я знаю, що навіть ви послу Австрії телефонували і на перший, ось так би мовити, такий захід запрошували його з візитом, щоб підкреслити важливість концерту і відродження філармонії. Мабуть, до Павла тепер запит, бо я знаю, що до вас, як до представника облради, нещодавно звернулись саме друзі філармонії Дніпра, що взагалі трапилось і ну, взагалі з яким проханням, що зараз коїться. Так, дійсно. Трапилася насправді дуже дивна річ.
попри те, що дуже активно співпрацюють друзі філармонії з комунальним закладом Дніпропетровська обласна філармонія імені Леоніда Когана, я та мої колеги, депутати, дуже активно протягом нашої каденції допомагали і продовжують допомагати, і навіть, я скажу, лобіювати інтереси філармонії і симфонічної музики в обласній раді. Ми з подивом дізналися про те, що раптово змінюється директор філармонії, старий директор іде з посади через погіршення стану здоров'я, це абсолютно зрозуміла річ. Але ми дізналися про це вже згодом, після того, як це все відбулося, попри те, що Томас регулярно спілкується з бувшим директором, друзі філармонії беруть участь в різних активностях, в різних діяльностях філармонії, і, звичайно, я в тому числі. Тому це перше, для нас стало це дивним, чому раптом змінюється директор, ніхто не обговорює це питання з громадськістю. Звичайно, що з формальної точки зору, якщо людина написала заяву про те, що вона хоче піти у відставку, на її позицію голова обласної ради має призначити тимчасово виконуючого обов'язки, що, власне, і відбулося. Але ж тут слід зазначити, що, по-перше, людина, яка стала виконуючим обов'язки директора філармонії, абсолютно не пішла на контакт із друзями філармонії, із депутатами, із громадськістю, із фахівцями, які зацікавлені у розвитку симфонічної музики, взагалі в розвитку культури і музики в цілому в нашому місті і в нашій області. Це перше. Друге, для нас було абсолютно дивним, яким чином була запропонована комісія на конкурс на посаду директора філармонії. В цій комісії було три особи, а саме члени Асоціації греків України, яку очолює зараз виконуючий обов'язки директора філармонії, пан Хасапов. І, звичайно, що ми побачили, що це є пов'язані особи. Про це, власне, ми разом з друзями в філармонії заявили на прес-конференції, яку ми разом провели. І, звичайно, що було ще низка порушень. До цього філармонія теж без широкого обговорення з громадськістю, з зацікавленими особами в особі громадської організації друзів філармонії, депутатським корпусом, провели конкурс на заміщення посади художнього керівника. Звичайно, все було зроблено з формальної точки зору абсолютно коректно. Але ж ми прекрасно розуміємо, що в симфонічному оркестрі не може бути двох керівників. І оскільки ми знаємо і поважаємо Наталію Пономарчук, і вважаємо, що це взагалі один з найкращих митців, музикантів, диригентів нашої країни. Ми пишаємося таким музикантом, і ми побачили, що фактично виконуючи обов'язки директора робить таке двовладдя в оркестрі. Тобто на посаду художнього керівника на сьогоднішній день вже призначена людина, яка диригент, і яка, ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день буде конкурувати з головним диригентом Наталією Пономарчук, що, власне, абсолютно неприйнятно для, як ми вважаємо, для розвитку культури. Саме завдяки пані Наталії цей оркестр почав звучати. Тому що, ви знаєте, насправді не дуже легко в місті Дніпрі, попри те, що у нас є і музичні заклади освіти, і у нас є багато талановитих молодих людей, але дуже важко знайти музикантів. І ще важче зробити так, щоб цей оркестр звучав. Тому що всі талановиті люди прагнуть знайти собі десь місце в якихось цікавих місцях за кордоном. І тут, звичайно, що і мрія, і прагнення друзів філармонії, і наше, як депутатів, як людей, яких обрали громадяни в Дніпропетровській області, зробити всі умови для того, щоб молоді люди залишалися в Україні. І якщо він чи вона є скрипалем, чи віолончелистом, чи піаністом, чи піаністкою,
то, звичайно, треба такі створити умови, щоб ці люди радували публіку в Дніпрі, радували публіку в Україні, а не від'їжджали до Австрії, Британії, Швеції чи Норвегії. Я знаю, що Томас Наталію, диригента Наталію, відзначає як рівня віденського, так? Ну, смотрите, это, возможно, немножко как утрированно там с Виленским оркестром, но суть в следующем. Оркестр действительно очень хороший в Днепре, один из лучших в Украине. Очень много украинских музыкантов уехали за последние годы из страны, потому что у них тут нет те перспективы и зарплаты. И не было вообще такое внимание к культуре целиком. Почему это важно? Потому что, например, сейчас на самом деле, хочу тут своего коллегу исправить, Наталья Пармачук с новым художественным руководителем, они не конкуренты. Потому что новый художественный руководитель стал сейчас главным оркестра, а Наталья стала дирижером. И на самом деле теряла формально возможность влиять на оркестр. То есть это влияние перешло по позиции. И это немножко, мягко говоря, странно. И тут будущее показывает, к чему это все ведет. Потому что человек, который там тоже теряет свое влияние того, что он построил, ну, наверное, тоже сложная ситуация. Второй момент по конкурсу. Давайте разберемся, что такое конкурс, для чего он делается. Конкурс – это соревнование лучших идей, стратегий и видения. И когда мы видим, что в конкурсах там участвует один человек, там одна гражданская организация, когда говорят формально, мы все объявили, но эта информация вообще сложно где-то найти, и при этом мы часто слышали, когда мы начинали узнать, в Киеве есть ли там другие кандидаты, нам все говорили, ребята, там все решено. То есть нет смысла просто там участвовать. И то, что я хочу в этом подчеркнуть, то, что директора меняются, это нормально. Вопрос как? Потому что если мы эти конкурсы не делаем открытыми и доступными для всех желающих, тогда мы не получаем, во-первых, лучших кандидатов. Во-вторых, особенно мы тоже понимаем, если это потом все настроено на связи, на каких-то там знакомства, кумовство или непотизм, это, тогда эта система теряет и сразу исключает очень много, особенно молодых специалистов. То есть те, которые с хорошим опытом, например, до 40 лет, да, которые сегодня уже на свободно, то есть через этот весь шум появились кандидаты, на которые мы раньше не рассчитывали, и они начали говорить, я только слышал о этом шуме вокруг филармонии и вообще понял, это, возможно, одна из немногих возможностей серьезно участвовать в конкурсе. Почему это важно? Потому что ну, сегодня это новое поколение. То есть нам нужно новое поколение. Потому что сейчас те люди, которые до 40, они там очень много, которые свободно на английском, свободно еще на каком-то другом языке. Они бывали за границу не просто как в гастролях, это немножко другое. Они там и работали. Кто-то там учился. И на самом деле в многих даже политических местах эти изменения идут. А, например, конкретно в нашем случае, там по филармонии, все настолько сокрыто, хотя место стало модным за последние два года. И в этом жаль, потому что теряется эта классная динамика. И я считаю, что тема на самом деле гораздо больше, потому что мы говорим реально о том, насколько новое поколение профессиональных людей есть доступ к руководящим должностям в культуре. Или им надо подождать, пока им за 50 лет, но они через 15 лет сами уже не будут актуальными, понимаете? Угу. Вот, и очень долго это все будет. А я думаю, очень важно, чтобы как-то общество это поняло, потому что иначе, если это так, тогда мы сейчас, люди, которые свои основные мысления там получили 15-20 лет назад, они, то есть все идет с опозданием. И мы тогда всегда будем очень долго все развивать, и тогда не будет тоже этот актуальный
интерес и спрос, потому что публика, она хочет современные подходы, она хочет этих современных мыслей, она мыслит о других ценностях. И когда мы это понимаем и к этому идем, я думаю, Украина очень быстро может и в культурной сфере развиваться, гораздо более динамично. Люди ищут перспективы. Я глубоко убежден, зарплата – это один часть, его тоже нужно решать. Зарплата – это очень важно. Но вы не можете просто даже лучших специалистов тут держать, сколько вы не подняли зарплату, если вы им не даете перспективы. И что тут еще важно, эти перспективы заключаются в том, что сам государство должен быть заинтересован, чтобы больше кандидатов появились. То есть, на мой взгляд, если на конкурс только один кандидат, вывод не такой, что в Украине нет амбициозных людей. Але це неправда. І загалом нам прямокрок України – це не якісь домовленості, про які ви кажете, а якийсь ось такий вірний демократичний вибір. Да. І нужно понять, що конкурс – це соревнование ідей, стратегії і способність цих людей, які предлагають, це воплощать. І я думаю, головна задача іменно в культурній сфері у нас стоїть в тому, що потрібно давати доступ нове покоління, нових тим спеціалістам, потому что мы так на низком уровне, и нужно показать, что эти перспективы в Украине есть. Я знаю, що ось той конкурс, в якому приймав участь лише один кандидат, він вже скасований і призупинений. Так. Що зараз, яка ситуація на сьогодні? Конкурс був дійсно скасований, тому що, перш за все, під впливом, дуже серйозним впливом громадськості, тому що про це стало відомо всім, не тільки в Україні. Настільки був серйозний розголос, настільки серйозний резонанс. І це дійсно збентежило людей. Такі суворі порушення. Це вже не просто якісь, це і моральні речі, це і юридичні речі, коли є пов'язані особи. Але ж конкурс зараз знову є об'ява про новий конкурс, який має відбутися до початку листопада. І на цей конкурс вже подаються теж громадські організації. Ми не знаємо точно, скільки зараз було подано кандидатур на посаду директора. Я знаю тільки про дві кандидатури на посаду директора, але будемо дивитись. І я просто в продовження того, що говорив Томас, звичайно, що обласна рада, ми дуже зацікавлені в тому, щоб на цю посаду прийшла людина, яка має певну освіту, бажано, щоб це була освіта десь за кордоном, певний досвід, має бути розуміння перспективи, як це має розвиватися. Має бути людина, яка дійсно відома і поважна в цих колах. Це симфонічна музика, оперне мистецтво і таке інше. І, звичайно, те, про що Тома сказав, це має бути молода, амбітна і перспективна людина. От чого, що ми хочемо. Тому що, на жаль, поки що із таких от нових, я би сказав би, надбань обласної ради, от коли відбувалися різні конкурси, я можу тільки відзначити Юлію Піщанську, яка посіла посаду директора історичного музею імені Яворницького, і раптом почались дуже серйозні зміни. Тому що прийшла молода людина, амбітна, із стратегічним мисленням. Для мене, наприклад, це яскравий такий, яскраве бачення, яскравий приклад того, як воно має бути. Хоча теж не просто так вона встала на посаду через скандали. Звичайно, не просто так. Да. Була, знову ж таки, була дуже серйозна підтримка громадськості. Це знані історики, фахівці, волонтери, громадські діячі, які продовжують відстоювати, до речі, продовжують відстоювати те, що відбувається в музеї. Так ми хочемо, щоб відбувалося і філармонії. І якраз друзі філармонії на сьогодні заклали підвалини того, що філармонія може бути цікавим місцем, що вона може бути модерновою, вона може бути цікавою для молоді. Там може бути музика не тільки, яку ми завжди чуємо, Вівальді чи Моцарта, але там може бути Малер, Брукнер, там може бути якась сучасна музика Шнітхи чи Гія Канчеллі. Тобто це може бути центр і мистецтва
класичного симфонічного і сучасного, і центр розвитку культурного. Це те, чого ми прагнемо. І є взірці таких центрів, таких філармоній і в Австрії, і в Бельгії, в Брюсселі. Я дуже полюбляю базар. В Британії, в Лондоні велика кількість таких прекрасних залів. Там просто дуже велика щільність таких заходів. Тому ми прагнемо зробити так, щоб в нашій філармонії перш за все, менеджер, топ-менеджер філармонії і люди, які знаходяться в менеджменті, це були молоді і перспективні люди, які б зробили б цю філармонію не гірше, ніж філармонії в країнах Західної Європи. Я думаю, таким людям варто прислухатися і подати все ж таки свою кандидатуру і документи на посаду директора. Тому що навіть от розуміючи, що тут яка громадськість стоїть за друзями філармонії Дніпра, які не залишать, які допоможуть. І головне, щоб все ж таки менеджер вже був обраний на посаду. А загалом, тут Томасе, яка повинна бути заробітна плата ось цього директора філармонії? І яка вона зараз? І чи є можливість, так би мовити, її підвищити? Я так розумію, все ж таки вона... Я эту тему только знаю немножко по поверхности. Мне говорили, там, заработная плата где-то в районе там, 15-20 тысяч гривен. Это, конечно, такая должность, не очень серьезная зарплата. То есть, на мой взгляд, она минимум должна быть 2-3 раза выше. Я знаю, что в нескольких коммунальных предприятиях в Днепре есть такие конкурентоспособные зарплаты. И я тоже понимаю, что в культуре она может быть даже не настолько, как, я не знаю, там, в бизнесе, потому что люди понимают, в культуре все равно немножко другой вклад, но с оплатой это 100% проблема, и это тоже касается музыкантов, потому что через это мы видим отношения. Я думаю, в этом плане тоже есть много потенциала, то есть когда смотреть на коммунальные предприятия, я думаю, по эффективности там можно много вещей улучшить целиком, я думаю, никому там тут секрет не открываю. И это тоже позволяет потом ядро предприятия тем самым главным специалистам совсем другие зарплаты давать. То есть это касается тоже музыкантов. И тут Павел, наверное, знает лучше, как это делается. Это вопрос, я думаю, с одной стороны, политические желания и понятие важности этого. А во-вторых, это тоже то, что может реально привлечь в Днепр, потому что мы в уникальной ситуации. Днепр, Днепропетровский филармоний – это единственная филармония в Украине, которая имеет рядом гражданские организации, друзей филармонии. И мы вместе реально могли как-то классическую музыку делать модно. Мы там очень сильно работали с средним и малым бизнесом, чтобы привлечь, потому что для нас это классная платформа общения. Много предпринимателей начинали ходить со своими сотрудниками и были очень приятно удивлены, как классно культура на самом деле влияет. И последний момент, наша функция даже в таких вещах помочь и поддерживать. То есть мы тоже готовы там организовать там дополнительные концерты, там, чтобы там оркестр имел тоже возможность как-то лучше заработать. Но это все нужно все равно как-то системно организовать. То есть какое-то время можно во всем этом поддерживать, но на самом деле мы должны идти к тому, что классическая музыка, культура от стороны государства реально уважается в том плане, что мы это тоже видели по зарплатам. Я думаю, там есть много, то, что я знаю, опять поверхности, много рабочих мест, которые на самом деле их нету или просто так. То есть я сейчас и по филармонии, я целиком говорю. То есть по эффективности коммунальные предприятия могут достичь совсем другой уровень. Я думаю, это дает, эта эффективность сразу дает ресурс увеличится плата, с одной стороны, и сразу дает совсем другая динамика в движении, современность и насколько эти учреждения могут быть привлекательны. Я думаю, варто теперь еще поговорить про то,
що філармонія все ж таки, не дивлячись на те, що друзі філармонії допомагали, змінювали її зовні. І що зараз? Які проблеми в філармонії? Ну, які проблеми в філармонії? Я думаю, що це, перш за все, треба задати питання менеджменту філармонії. Але, взагалом, що треба сказати? Що філармонія – це не просто заклад культури. Це не просто те, якийсь атрибут для міста. Це, насправді, дуже серйозний важель для розвитку інфраструктури і для того, щоб сюди йшли інвестиції. Якщо місто, якщо область має серйозний симфонічний оркестр високого гатунку, то це, звичайно, може рівень, певний культурний рівень і певний бізнесовий рівень. І для бізнесу західного, я думаю, що Томас це підтвердить, це дуже важливо. Чи є в місті симфонічний оркестр? Чи звучить в місті симфонічна, серйозна симфонічна музика? А проблеми, ми про проблеми, в принципі, взагалом вже сказали. Сама головна проблема – це налагодження нормального, сучасного менеджменту за європейськими стандартами. От як в Зіреці я навів приклад Юлії Піщанської в історичному музеї. Тому що є розуміння, як це робити. Є люди, які є учбові заклади, які цьому навчають. Є люди, які мають вчені ступені в цій галузі. Тому все насправді є в нас. Просто треба зробити такі умови, в яких, по-перше, дуже активно брала участь громадськість. Вона має брати участь в прийнятті рішення. Не тільки депутати, не тільки ті, хто були обрані громадськістю, але й громадськість безпосередньо. І, звичайно, що треба, щоб все було відкритим. І ми маємо рухатися вперед. І ще я хочу додати, Томас про це не сказав, але завдяки Томасу і друзям філармонії, дуже активній роботі друзів філармонії, було придбано за рахунок корпорації «Рошен» абсолютно унікальний рояль. І це зробила не обласна рада, насправді, а це зробив приватний бізнес завдяки друзям філармонії. І цей рояль на сьогоднішній день є найкращим роялем в Україні, одним з найкращих роялей в Європі. Тому це дуже суттєвий внесок, який робить бізнес. І якщо бізнес буде бачити, що менеджмент філармонії є нормальним, сучасним, європейським, за європейськими стандартами. І йде то, на шляху розвитку. І йде шляхом розвитку. То, звичайно, він буде туди вкладати. Не тільки обласний бюджет. У всіх країнах, навіть в заможніх країнах, в Австрії, в Іспанії, в Британії, завжди культурні заклади є дотаційними. Завжди бюджети національні чи регіональні бюджети роблять дотації. Завжди бізнес підтримує музику і підтримує мистецтво. Ми знаємо, сайти є Patreon і таке інше, які підтримують музикантів. Тому ми це бачимо так, що якщо налагодиться менеджмент, якщо буде прозоро все відбуватися, то, звичайно, і бізнес буде допомагати цьому. Будемо в це вірити. І будемо сподіватися, що наступного разу ми зустрінемося вже з вами і з менеджером, новим менеджером Дніпровської філармонії. І будемо вже говорити про наступні кроки розвитку її. Дякую вам. Щиро дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.